Попри те, що 49-та чергова сесія міськради земельна, на третьому пленарному засіданні поступила пропозиція перерозподілу бюджетних коштів для збільшення уставу комунального підприємства «Миколаїв Електротранс». На цьому наполягала фракція опозиційного блоку. Діло в тому, що якщо ми на цій сесії не приймемо рішення... Справа в тому, якщо ми на цій сесії не приймемо рішення і не зможемо внести зміни в устав комунального підприємства «Миколаїв Електротранс», то, наскільки мені відомо, то підприємство, зарахувавши ці кошти, одразу попаде на податки порядку 40% цих коштів, підприємство одразу втратить. Йдеться про 12 мільйонів гривень, втрати близько 4 мільйонів. Перед тим, як ці гроші, які був виділили виконком і були погоджені комісією, зайдуть на сесію на голосування, проєкт цього рішення про зміни в статуту повинен пройти планово-бюджетну комісію. Сьогодні о 10-й ранку повинна була збиратися планово-бюджетна комісія, вона не зібралась, тобто вона не розглянула цей проєкт рішення, і ми не можемо порушувати цю рекомендацію, тому я її не винесу цей проєкт рішення в сесійну залу. Після нетривалих обговорень засідання бюджетної комісії вирішили організувати в перерві, яку оголосили з 12:30 до 14:00. О 2-й годині та ще протягом однієї в депутатського корпусу не було кворуму. Міський голова оголосив ще одну перерву вже до 17:00. Після другої перерви зареєструвалось 33 депутати, але бюджетно-планова комісія так і не вирішила питання щодо уставу «Миколаїв Електротрансу». На голосування поставили питання про продовження сесії. Шановні депутати, ставлю на голосування питання щодо продовження роботи третього пленарного засідання 49-ї чергової сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання до 23 години 59 хвилин. Прошу підтримати. Прошу голосувати. За 31, проти 0, утрималось 0, не голосували 4. Всього 35. Рішення прийнято. Станом на 19:30 перерва так і не закінчилась. Земельну сесію не закрили, розглядати бюджет міста депутати не почали. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.